Вітаю усіх глядачів «Файного ранку». Сьогодні ми з вами готуватимемо салат «Олігарх» за моїм власним рецептом. І називається він так тому, що там ходять такі інгредієнти, як червона ікра, печінь тріски та інші продукти. Для приготування цього салату нам необхідні зварені яйця, печінка тріски, цибуля, ікра червона натуральна, майонез за бажанням, плоска тарілка, на якій ми будемо його подавати. Спершу ми замаринуємо нашу цибульку. Можна просто за допомогою лимонного соку, можна додати туди перець чорний, сіль, цукор за смаком. Наступне, що ми будемо робити, це маринувати цибульку. Можемо дати спеції, сіль, перець і трішки лимонного соку. І трошки її помнемо. Сьогодні я використовую спеціальний пристрій для того, щоб вичавити сік з лимона, але ви можете просто ручкою здавити і вичавити цей сік. Беремо наше пласке блюдо і будемо складати наш салат. Поріжемо вже готово зварені яйця кружальцями і викладемо їх тонким шаром на нашу тарель. Даний салат насамперед дуже корисний, оскільки він містить і яйця, які корисні, буде містити печінку тріски, яка теж має багато вітаміну Д, багато фосфору, багато кальцію. І він красивий і оригінальний. І моїм гостям завжди він подобається. Він є вишуканий і смачний. Ви обов'язково здивуєте своїх гостей, оскільки це справді оригінальний рецепт. Печінка тріски дуже є корисним продуктом і вона є компонентом нашого салату. Спочатку ми подрібнюємо печінку тріски у любій ємкості і викладаємо зверху клаптики печінки тріски. Друзі, поділюся власним лайфхаком, що соусом для даних прошарків може слугувати теж і олія з даної консерви. У маринованої цибульки особливий аромат і особливий смак. Це ви дізнаєтесь пізніше, покуштувавши салат. Ми її поміщаємо на наш салат. Зізнаюся, поцілунки вам слід відкласти на пізніше, але зате ви отримуєте масу вітамінів і смакові рецептори ваші за це подякують. Далі ми на салатику можемо зробити легеньку сіточку з майонезу. Хто не полюбляє вживати майонез, може залишити цей салат без майонезу. Просто він дасть невеличку пікантність нашій страві. Thank you.
Олігархи полюбляють ікру, і наш салат-олігарх теж. Тому ми зверху викладаємо ікру, і вона потрапляє в наші сіточки, в наші ячейки. Для даного салату достатньо буде третини баночки ікри. Тому якщо ви готуєте якесь торжество, день народження, ви решту ікри можете використати на канапочки. Усе, наш салат готовий. Вуаля! Бажаю вам з салатом олігарх багатого життя!